Усім привіт! Вас вітає спецпроект Івано-Франківської обласної асоціації футболу «Наш футбол». Сьогодні карантин продовжується, і ми продовжуємо такі своєрідні спецпроекти саме в такому форматі. Сьогоднішній наш гість – це гравець Луцької Волині, і, напевно, один із найкращих футболістів Прикарпаття сучасності, Прикарпаття як регіону, мається на увазі Ростислав Волошинович. Ростислав, привіт! Добрий день, Олег. Ну, напевне, традиційне питання для всіх зараз. Де відбуваєш карантин і як проводиш час на карантині? Ну, зараз проживаю в Івано-Франківську, тут в мене моя сім'я, ну, якби дружина, дитина народилась 4 місяці тому, якби багато часу їм проводжу. Також не забуваю тренуватися, кожен день бігаю, роблю зранку зарядку, потім їжджу на стадіон, ми там тренуємося з футболістами з Прикарпаття, плюс і Славі Конхольник, вже мій одноклубник, теж з нами ходить, якби тренуватися. Також традиційне, напевне, запитання, чи якось підтримуєш зв'язок із клубом, так? Чи є якась індивідуальна програма підготовки занять на карантині для гравців Луцької Волині? Ну, якби зв'язок підтримую з усіма, ну, як з більшістю футболістів, спілкуюся, дзвонюємося, там, ділимося емоціями, що робимо на карантині, обговорюємо футбольні там теми всякі. Також тренер мені дзвонив. От за місяць, пройшло місяць, відколи карантин, він дзвонив 2 рази мені, питав, як справи, як там ноги мої, бо я такі, у мене травми часто бувають, питав, чи я вже все позаліковував, розказував, ну таке, якби, ділився зі мною своїми враженнями, що він робить вдома, там другий тренер теж мені дзвонив, якби, ми спілкуємося, на рахунок цього нормально, бо я знаю, що є такі тренера, що не дзвонять навіть футболістам, не питають, як у них справи, чим займаються. Зрозуміло. Ростислав, що індивідуальні якісь там програми нам нічого не давали, тому що немає ніякої конкретики, ніхто не знає, коли ми почнемо займатися, якби. Буде вже щось там от, до 11 числа карантин продовжили, може нам 4 числа сказали скинуть програму, і щоб ми за тиждень набігали, може нас зберуть, там ніхто нічого не знає. Зрозуміло, ну всі дійсно такий час невизначеності, тому подивимося, як буде розгортатися ситуація далі. Скажи, будь ласка, яка добра і яка погана звичка з'явилась у тебе на карантині? Та погана звичка, напевно, що я дуже пізно лягаю спати зараз, коли, ну, перша година можу заснути, можу вночі встати, ще щось з'їсти, не знаю, що так, на солодке мене дуже тяне. Вроді вага в мене стабільна, там 68 кілограм, яка була, така є, от сьогодні я важився 67 кілограм, вроді на кілограм похудав, не знаю, може за те, що переживав, що інтерв'ю будемо записувати з тобою. Не варто, не варто. Добра, яка добра звичка? Ну, добра звичка, ну, напевно, що я був на зборах. Два з половиною місяця ми готувалися до сезону, десь 2 місяці. Якби в мене народилась дитина, я її не бачив, можу сказати. Зараз постійно з ним, ходимо гуляти кожен день. Дуже багато часу проводжу якби дружині, своєму сину. І тому, ну це якби, дружина рада, що карантин, розумієте? Бо я вдома постійно, а так я в роз'їздах, хто туди їде, хто туди їде, якби так. Ну клас, ми принагідно вітаємо тебе із народженням сина, хай здоровий росте батькам на втіху. Дякую, дуже дякую. І ти вже почав говорити про те, що тренери Волині турбуються про твій стан здоров'я. І якби продовження цієї теми, хотілося тебе запитати. Ми знаємо, що дійсно минулого року тебе часто мучили травми, ти велику частину сезону пропустив саме через це. Чи готовий ти вже зараз після відновлення змагань викладатись в матчах на всі 100%? Чи залікував ті всі свої болячки? Ну, скажу, що в мене вже та травма тягнеться, вже, можна сказати, 2 роки, пам'ятаю, як зараз зимою я травмувався в Турції, там лівий гомілкостоп там підвернув, і якби, ну, тренера мене там підганяли, давай швидше, там, ну, на поле мене якби заставляли грати, я грав через біль, і потім ще раз травмував ту саму ногу, і там взагалі така ситуація, що може і треба було робити операцію, якби. Ну, скажу вам так, що я дотепер відчуваю дискомфорт десь в нозі, але якби вже через білі, через ці всі вправи, там, я скільки вже багатьох реабілітологів був, вже знаю багато вправ, і, наприклад, перед кожним тренуванням я приходжу на стадіон за 1,5-2 години до тренування, я закачую свою голеностоп. Я знаю, що в мене є проблема якби з ними. Але нічого, от зараз, на даний момент, я себе почуваю нормально. Ну, бачите, ця пауза, напевно, пішла мені на користь. Напевне. Ростислав, скажи, будь ласка, відомий факт, що у період, коли ще ти виступав на аматорському рівні, на рівні чемпіонату області, ти паралельно займався тренерською діяльністю.
Всі, напевне, більшість про це знають. Так, ти тренував хлопчаків у рідному селищі, у Брошні, в осаді, і навіть досягав з ними певних успіхів, зманяв шкірний м'яч. Скажи, будь ласка, чи підтримуєш ти зараз контакт з своїми вихованцями, чи, можливо, пишуть вони тобі в соцмережах, чи якось відбувається спілкування і надалі між вами? Ну, так, це справді так. Я тренував дітей, і зараз я підтримую відносини. Ну, там, Сальваровський, Паша дзвонить мені час від часу, там і зараз в школі тут в Ю-19 в Прикарпатті тренуються, там цю персання так само ми з ним якби, ну, коли приїжджаю в Брошні, вже більше дітей бачу, тоді я вже з ними якби так спілкуюся, там, ну, в Інстаграмі, знаєте, зараз соціальні мережі є, якби вони там фотки лайкають, ну, так, не можу сказати, що спілкуюсь там кожен тиждень, але раз в місяць там дзвонюємося. Ростислав, скажи, будь ласка, хто найбільше посприяв саме в тому, що ти став професіональним футболістом? Є така, може, людина або кілька осіб? Посприяв, ну, то, напевно, кілька осіб, я вам скажу так. Це, в першу чергу, мої два старші брати, які в мене є, вони, ну, Зеніка, я думаю, ти знаєш, він грав теж на область зі мною в одній команді, якби. Він мені, напевно, якби, казав, я тоді пам'ятаю, не хотів йти в Тернопіль у 2014 році. Він якби мені сказав, давай, попробуй, бо якщо не попробуєш, ти ніколи не будеш знати, що це таке, тим більше професійний рівень, перша ліга. І я думаю, що Іван Герасимко, я думаю, ти його теж знаєш, він там депутат в міській раді зараз. Він сам з Коломиї, вроді. Я тоді грав на області, він мені подзвонив і запропонував мені повезти мене на огляди в Тернопіль. Пам'ятаю, це було зимою, якби, і він сів в машину, мене відвіз, і такий Ромаш був, Роман. Він теж з Косова чи з Куті, я вже не пам'ятаю. То ми разом тоді поїхали, якби це, ну, він мене якби туди. Ну, ці дві людини, яким я найбільше завдячую, ну, і батькам, понятно, вони мене завжди підтримували. Принагідно батькам, Зенику, Івану, всім передаємо вітання. Я думаю, їм буде приємно, що ти згадав про них. Наступне питання. Давай так перенесемося трохи назад, згадаємо листопад 2019 рік. Ти, напевно, вже здогадуєшся, що я хочу запитати. І матч Прикарпаття-Волинь Івано-Франківську. Ну, так. При рахунку 1-1 на 91-й хвилині матчу Волошинович забиває переможний гол для Волині. Що відчував той момент? Ну, дивіться, скажу вам так чесно зараз. Перед грою, коли вийшов на стадіон, я знав, що я не граю в стартовому складі, там, якби, і думаю, от сьогодні, якщо забиваю гол Прикарпаттю, не буду святкувати. Адже я сам якби, з Брошневої осади, ну, але вже живу в Івано-Франківську тривалий час, 3 роки. Думаю, не буду святкувати. Якось так воно буде не по, ну, як то, не то, щоб не по-людськи, а так, ну, думаю, не буду святкувати. Чи собі так в голові прокручував. А потім, коли я забив гол, ну, 91-ша хвилина, тим більше гра така була, я вам сказав, Прикарпаття реально, вони могли тоді очки з нами брати. Вони взагалі-то мали вигравати від нас. В них дуже було багато моментів, вони просто не забили, а ми використали свій шанс. Якби, і такі емоції мене переповнювали, тому що я не грав, можна сказати, 2 місяці, і в клубі у мене трохи були непорозуміння з керівництвом, якби через цю мою травму. Я теж їх розумію, вони десь переживали, мене нога боліла, я не міг грати, розумієте, таке. І тут я вийшов на заміну і забив гол. Ну, і мене емоції переповнювали, і тому я там радів вже. Ну, якби впав, мене сльози текли, тому що довший час не грав. І реально, така біль в мене була в голеностопах, що думав, що вже ніколи футбол не буду грати. Ну, хто мав травми, той розуміє, знаєте, а хто... Зрозуміло. Продовжуючи тему Прикарпаття, можливо, таке трошки незручне для тебе питання. Якщо не хочеш, не відповідай, але якщо даш відповідь, буду тобі вдячний. Скажи, будь ласка, чи отримував ти коли-небудь пропозицію від Прикарпаття, і якщо так, то чому відмовив? У 2018 році тут грав Інгулець Прикарпаття, і ми тоді з Приймаком прийшли на футбол. Ми тоді були ще гравцями Вереса. Так, ми були гравцями Кальвова. Ми були гравцями в Львова, і ми прийшли на ігру, і нас у перерві матчу запросив до себе в кабінет Руслан Романович, так? Марцинків. Так, міський голова міста Івано-Франківська. Так, він нас запросив. Ми з ним, ну, він знав, що ми з Івано-Франківська, що в них якби команда рідного краю, тут всі місцеві грають, і він нас запитав, скільки у нас ще контракт. Якби запитав, які у нас там умови, ми йому все пояснили, якби, і я сказав, кажу, у мене контракт, якщо заберете мій контракт в Львова, я вже тоді мало грав, у мене там травма була, там бразильців понавозили на моїй позиції, я вже майже не грав, таки на заміну, там, тільки за ФК Львів 5 ігор зіграв, на заміну виходив переважно, і я розумів, що я там не буду грати, а просто так вони мене не хотіли відпускати. Ну, я сказав, якщо заберете мої документи, я перейду до вас.
ну там на за умови будемо говорити вже на місці тут. Ну якби і все, після того зі мною сказали, що все, ми зв'яжемося, ніхто нічого не зв'яжувався, ну якби нічого не говорили так. Напевно, вони не могли просто документи забрати. А Луцька Волинь тоді мені подзвонила, сказала, ми твої, вони там хотіли за мене щось 1 мільйон гривень, типа компенсації. Не знаю, Луцька Волинь з ними вирішила ці всі питання. Якби я тоді прийшов у Волинь, тим більше там, ну, задачі стояли перед командою. Так вийшло, що ми літом просто програли перехідні ігри. Я зараз я зрозумів. Дякую, дякую за чесну відповідь, Ростислав. Сайт Спорт-Арена назвав твою кар'єру прикладом футбольної попелюшки. Не знаю, чи ти читав це інтерв'ю. Вона дійсно твоя саме футбольна кар'єра дещо відрізняється від багатьох інших професійних гравців, тому що навіть що стосується навіть тих же гравців, які з Івано-Франківської області, так, то вони перед тим, як стати професійними гравцями, ну, приблизно твого рівня, то вони кожен з них фактично закінчує якусь провідну футбольну школу, навіть на рівні нашої області. В тебе ситуація трошки інша. Ти закінчив Рожнятівську дитячо-юнацьку спортивну школу, потім був аматорський рівень, там Тужилів і Брошнів-Осада, і потім ти вже став гравцем професійної команди, професіональної команди. Ти, ну, дійсно, думаю, ти погодишся, що така трошки... У тебе історія така, яка не схожа на історію твоїх колег. Чи ти от погоджуєшся з таким ствердженням? І зрештою, як тобі так вдалося, скажімо так, певною мірою обійти систему і так з аматорського рівня в професійний, не будучи випускником жодної з таких великих футбольних шкіл, скажімо так? Ну, скажу так, що в свій час я був в 9 класі, після 9 класу я поступив сюди, був на Чорноволов, в США, школу. Mm-hmm. У Прикарпаття мене не взяли 91-й. 90-й рік я тренувався з 90-м роком, мене тоді в Спартак ще команда була. Мене тоді не взяли, я там був маленького росту, якби, ну, так. Мене тоді не запросили, там в ДЮСШ, в цій школі, то я вчився тільки 2 тижні. Такий, ну, я дуже домашній хлопець, якби, знаєте, там всі франківські, місні, мені трохи було так, якось, ну. Mm-hmm. Все, я вернувся додому, таки, ну, потім пішов вчитися в університет, тренувався, там, грав за Тужилів, за юнаків. Потім, коли команду прийняв Василь Качур, тоді вже якби почались хороші тренування. Він мене, ну, вже багато різних вправ ми робили. Хоча для мене це було, ну, перший раз. Я що я там знав, як вдарити з підйома, чи самі розумієте, в школі такі в дитячій дуже не навчили, що тренера приходили, такі дали м'яч, і все. Для тих, хто не знає, нагадаємо, що Василь Качур нині тренер футбольного клубу «Калуш». Ще така історія, Ростислав. Після Тернопільської Неви у 2016 році ти вже тоді міг стати гравцем Ужгородської «Говерли», тренером якої був В'ячеслав Грозний, але чомусь перейшов до «Вереса». Як так сталося? Там така ситуація була. Ми пройшли збори, я прийшов з ними збори, ми були в Турції на зборах, 2 збори я пройшов. І ми прилетіли з Турції, вони почали чемпіонат, а нас не могли заявити. У них там були борги перед футболістами. Футболісти написали в федерацію, і нас нікого не могли заявити. Там я був, Бошкур з Прикарпаття, були там футболісти, нас не заявили. І після того я вже вирішив не грати в футбол, ну, для себе так. Нас не заявили, в мене руки опустилися, знаєте, у першій лізі тій граєш, що там, зарплата мала була тоді на той час, ну, якби... А там в Брошневі мені сказали, давай вертайся до нас в команду, запропонували хороші умови. Сказали, будеш дітей тренувати, якби, ну, я думав вже вертатися на область грати. Вже мене мали заявляти, до речі, вже паспорт взяли, але не заявили, тому що в мене там було мікропошкодження якесь, мені треба було тиждень паузи ще дати. І тут, як сьогодні пам'ятаю, неділя, сиджу вдома, і тут мені дзвонить Мазер десь 5 разів. Я не піднімав трубку, бо я знав, що він такий емоційний тренер. Ну, такого я точно до нього не хотів тоді йти в команду. А він мені тут подзвонив, каже, ну, мама каже, та піднімай трубку, що ти морозишся від нього постійно. Ну, я взяв трубку, він каже, там, Ростик, завтра я приймаю Верес, типу, в 10 годині хочу тебе бачити в Рівному. Зранку замовляй таксі і їдь, аби ти в 10 годині був у команді, в нас. Ну, якби, так, думав довго, не хотів їхати, але потім думаю, може це мій шанс реально. І так бачите, як сталося, що поїхав тоді, і все, ми з другої ліги вийшли в першу, з першої в прем'єр-лігу, і так якби. Я думаю, ти 100% не пожалів, що зробив тоді саме так. Так, я тоді не пожалів, і теж хочу подякувати Володимиру Івановичу, якби емоційний тренер, але теж, бачите, відіграв в моєму футбольному житті важливу роль, якби так. Ростислав, як зараз почуваєшся у Волині?
Колектив, тренер, умови, в кількох словах. Такого, як вам сказати, професіоналізму, як в Волині, не було ні в одній команді, де я був. Ну там. Ти приходиш на стадіон, у тебе форма твоя розкладена, ти не шукаєш там, де твої носки, де твої гетри, все розкладено. Відновлення, там льоти, процедури на стадіоні, там харчування до того, ну все. Умови, поля тренувальні теж дуже хороші. Рівень реально. Тренера теж молоді, амбіційні, є в них велике майбутнє, я вважаю. Тому мені в Луцьку дуже подобається, якщо чесно. Хотів би там грати, не знаю, як воно складеться. Зараз у нас задача прем'єр-ліга, і будемо бачити, що буде з цим коронавірусом. Не знаємо, що завтра, як то буде. Хотілося б вийти в прем'єр-лігу з Волині ще пограти. Ще 29 років зараз за місяць, ще хочу. Ще не сказав свого останнього слова у прем'єр-лізі. 100% погоджуюсь і згадаєш моє слово, що ти ще своє точно слово скажеш в прем'єр-лізі в тому числі, чого я тобі й бажаю. Продовжуючи тему Волині, багато розмов і чуток зараз ходить щодо ролі Кварцянго в теперішній Волині. Скажи, будь ласка, чи присутній він, можливо, на матчах Волині, і в якій якості, і чи взагалі доводилось тобі особисто спілкуватися з Віталієм Володимировичем на якісь теми? Ну, з Віталієм Володимировичем я ні разу не спілкувався, тільки таки на стадіоні, коли ми проходили, він може там стояти десь в коридорі, ми можемо поздоровкатись так, ну, чисто з поваги до нього, тому що він якби тренер, він голова Федерації волинського футболу. На матчах він буває наших, постійно він сидить в біпложі. І так само, коли у нас тренування, він може прийти раз у місяць на тренування. Це і то, коли якась двосторонка з U19, коли ми граємо. Так, то він до тренувального процесу ні до якби нічого немає до команди. Ну, це я кажу сторони, як я там бачу. Добре, і перед тим, як ми вже перейдемо до такого бліцу нашого, в кінці він у нас буде, я для наших глядачів скажу, такий досить цікавий. Ще одне таке питання. Скажи, будь ласка, який свій матч ти вважаєш найкращим в кар'єрі? От мені просто цікаво, чи він співпаде з тим матчем, який, я вважаю, в тебе був найкращим в кар'єрі. Моє враження. Ну, я... Думаю, що матч з зіркою Кіровоград на виїзді. Коли ми грали, я забив гол тоді їм на виїзді. Я вийшов на заміну, я забив гол, ми тоді 3-1 перемогли. Якби після того, як сказати, голу, у мене все помінялося. Я почав всі ігри грати в основному составі. Я став психологічно стійким, я не переживав вже, в мене повірив тренер. Я вважаю, що цей гол якби змінив дуже багато теж чого. Мої футбольні кар'єри. Так само, ну, можу ще відзначити матч з Динамо на виїзді. Теж непогано там вроді зіграв, там, а в моменти не забив. До речі, після цього матчу я переписав новий контракт в вересні. Теж якби ну, така подія нормальна. От якраз, власне, мені найбільше запам'ятався твій матч саме з Динамо. Я не знаю, чи тому, що суперник був Динамо, чи тому, швидше думаю, що ні, а тому, що дійсно ти дуже-дуже здорово і класно відіграв, тому цей матч і запам'ятався. Скажи ще, будь ласка, в тебе дійсно Волинь вже таки стає собі осередком, ще одним осередком франківського футболу, скажімо так, в першій лізі, окрім самого Прикарпаття. Ярослав Конкольняк не так давно став твоїм одноклубником. Як ти бачиш Ярослава в команді Волинь? І, ну, і взагалі, як вважаєш, чи допоможе він суттєво вам? І чи буде він гравцем основи, швидше, навіть так запитаю. Ну, за основу я не можу сказати, бо в нас, я вам скажу чесно, у нас на кожній позиції по два футболіста. От реально два футболіста, і я не знаю, наприклад, завтра, хто буде грати. Ну, все залежить від тренера, як, ну, від тренера і від тебе, як ти будеш працювати на тренуванні. Все в його руках. Його Богданич, я знаю, дуже любить, тому що він його запрошував. Завжди мене питав за нього, я йому теж свою думку казав за Славіка. Ну... Поживемо, я побачимо. Так, я вважаю, що в нього якби все в його руках. Як він, ну, тут кожен залежить від нього, я не можу сказати, чи він зможе заграти чи ні. Я думаю, що все буде добре. Зрозуміло. Ростислав, і на останок кілька коротких запитань і бажано короткі відповіді. Я думаю, що тобі, як і нашим глядачам, також буде цікаво такий своєрідний бліц. Якби Волошинович не став професіональним футболістом, то ким би він став за фахом? Адміністратором. Адміністратором, добре. Месі чи Роналду? Хто краще?
Месі однозначно. Ну тут навіть нема про що говорити. Улюблена команда в світі? Барселона. Твій футбольний кумир? Ну, Месі. Де краще завершити кар'єру? Карпати-Брошнів-Осада чи Прикарпаття Івано-Франківськ? Чи Волинь-Луцьк? Карпати-Брошнів-Осада. Ну, це вже на матерському рівні. Добре. На якому стадіоні мрієш зіграти? На Камп Ноу. Улюблен... Шансів нема. Не спіши. Улюблений напій? Та я, ну... Та не знаю, ну, спиртного нічого не вживаю, так. Хіба по день народження, хіба на день народження, ну, не знаю. Фреш, фреш. Добре. Проти якого захисника було тобі найважче грати в твоїй кар'єрі? Тимчика. На що витратив свої перші великі преміальні? Купив квартиру. Що крутіше, виграти з Волинню Лігу Європи чи виграти з Брошневом Кубок України? З Волинню Лігу Європи. Добре. Ростислав Волошинович після завершення кар'єри гравця. Футбольний тренер, футбольний управлінець чи щось інше? Ну, зараз схиляюсь до того, що буду футбольний тренер. Добре. І останнє запитання, навіть швидше не запитання, а таке побажання. Поділись, будь ласка, секретом успіху від Ростислава Волошиновича для всіх хлопчаків, які мріють стати професіональними футболістами. Багато чого залежить від батьків. Недавно дивився інтерв'ю Володимира Ковалюка, який розказував, що в Києві привозять дітей там на джипах, на тому всьому. Ну, в мій час такого не було. Тому що в мене не було ні телефона, ні комп'ютера, в мене був футбольний м'яч і все. Якби, ну, я виходив і грав кожен день. Це бажання велике, треба ставити, ну, якусь мету перед собою, мрію, багато працювати, і тоді воно якби все получиться. І хотів би сказати, що якщо дитина там обрала футбол, щоб там батьки йому не казали, ні, йди там в медакадемію вчися, розумієте. Тут якби таке. Тут багато теж чого залежить від батьків. Але я вважаю, що я тут цього, що я добився на даний момент, це те, що я дуже багато працював. Ростислав, ми дякуємо тобі за твою щирість, відвертість, за твою таку людську простоту. Я знаю тебе особисто, ти володієш дуже класними такими людськими якостями, і це треба завжди, напевне, відмічати. Дякуємо за те, що знайшов час сьогодні для нас. Бажаємо тобі успіхів і всіляких гараздів, і маємо надію, що ще неодноразово з тобою поспілкуємося, вже не в такому форматі карантинному, а можливо десь в студії віч на віч, або якось інакше. Дякуємо. І... Дякую тобі. Мені теж було дуже з тобою сьогодні приємно спілкуватись. Дуже дякую. Якби хочу ще побажати вболівальникам передати вітання. Також хочу сказати, щоб вони всі були здорові і побільше їм, як сказати, терпіння, тому що зараз такий непростий час, всі то прекрасно розуміють, і добра. Дякую, це був Ростислав Волошинович. Все, дякую.